после нашого свята. Та прекрасно, талановитий колектив Балаклійського ліцею номер 1 імені Олександра Андрійовича Тризни Балаклійської міської ради Харківської області. Так-так, саме ліцею. Влітку наш і розквіт, що з тобою їй Тризна, у славу чи на рік ім'я. Хай квітне моя рідна школа, і ми будемо гідними її. В єдиному ритмі разом знову діти, батьки і учителі. А зараз дозвольте мені надати слово почесному гостю нашого свята, людині, якій довірили свою долю всі балаклійці, мешканці нашого прекрасного міста, першому заступнику Балаклійського міського голови Будянському Максиму Вікторовичу.
эвакуация. Не считается. А вот так.